Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 29 вересня 2022 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 58 580 особин за добу, 430, і поранено 175 740 ПСИ-головців за добу, 1290, танків, 2325 одиниць за добу, 13 бойових броньованих машин, 4909 одиниць за добу, 20 артилерійських систем, 1385 одиниць за добу, 4 реактивних систем залпового вогню, 331 одиниця засобів протиповітряної оборони, 175 одиниць літаків, 262 одиниці гелікоптерів, 224 одиниці безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 995 одиниць за добу, 6 крилатих ракет, 246 одиниць за добу, 4 кораблів-катерів, 15 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3751 одиниця за добу, 9 спеціальної техніки, 131 одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються. Не так, не так! Welcome to Ukraine, сука!